Отримавши річні звіти 29 запорізьких КП за 2016 рік, журналісти громадського ТБ «Запоріжжя» склали два рейтинги. В першому топі показано, скільки грошей міські комунальні підприємства заробили минулого року, в другому – скільки витратили. Концерн «Міські теплові мережі» посів останнє місце в топі прибутковості. А от в топі витрат він впевнено закріпився на першому місці. Так, тепломережі закінчили рік зі збитками у майже 58,5 мільйонів гривень, в той час як їхні витрати склали майже 2 мільярди. Тож, скільки заробили та скільки витратили Запорізьке КП у 2016 році? Читай у спецпроєкті «Комунальні таємниці Запоріжжя».